Нас попросили поїхати до дітей сиротинців. Ця гнітюча картина і оцей момент в потязі я назавжди його на все життя запам'ятаю. Війна роз'єднала і сім'ї, і класи, і друзів всіх. Енергетика дітей і дитинства – це світло, якого так нам не вистачає. Цей промінчик ще йде з мого дитинства, де я в Старокостянтинівському гарнізонному будинку офіцерів. Амбасадори дитинства – це не концерт або просто дитячий фестиваль. Це в першу чергу просвітницька діяльність. Василь Котляров – співак, генеральний продюсер і голова оргкомітету Всеукраїнської громадської ініціативи із соціальної адаптації дітей «Амбасадор дитинства». Вітаю вас, Василю. Доброго дня. Перший захід відбувся минулого року у Кам'янці-Подільському, і ви знову повернулися до цього міста. Як змінилася аудиторія? Саме малеча і люди, які приходять до нас на заходи, змінилось те, що вони вже більш пильно слідкують і намагаються не пропустити амбасадор дитинства. У нас навіть є люди, які за амбасадором їздять. Кожен малий, він теж амбасадор дитинства. Війна роз'єднала і сім'ї, і класи, і друзів всіх. Ми надзусилля робимо, щоб цей промінчик дитинства таки залишався і дарував для малечі таке свято і надію на світле майбутнє. А як так сталося, що саме у Кам'янці-Подільському народилася, напевно, ця ідея у вас? Я евакуаційним потягом з Києва їхав в Кам'янець-Подільський. Я родом з Поділля, і в мене питання, куди їхати, не стояло. Я знав, що треба їхати сюди, на малу батьківщину. І цю картину, яку я бачив на вокзалі, це кладовище мрій, сімей, надій. Ця гнітюча картина і оцей момент в потязі я назавжди його, на все життя запам'ятаю цей приклад цих малих, де дитина загубила свою іграшку, хлопчик, і дівчинка, зовсім незнайома, подарувала йому свою. І я так для себе відмітив цей вчинок, цей приклад підтримки саме. Ось. І вже коли приїхав Кам'янець-Подільський, ми стали на перелік як волонтери. Кожен хотів, хто пам'ятає той час, кожен хотів хоч чимось допомагати, хоч щось робити. Ніхто не міг сидіти на місці. Кам'янець – це ж таке місто, де одразу ж знали, що тут зірки, що хто тут приїхав, і все ж таке. Ось. І нас попросили поїхати до дітей сиротинців. І з командою волонтерів і небайдужих людей нам вдалося зробити перший амбасадор дитинства в Кам'янці-Подільському, зібратись з силами, ідеями під сирени. Це був дуже такий переломний момент. Це був такий дуже потужний імпульс для нас усіх. Це дуже важко робити. Навіть з тою допомогою і з тою кількістю людей, які долучаються, це надтяжка праця. Те, що ми робимо і залишається за лаштунками. А ще в яких містах вам вдалося побувати протягом року? Це 8 областей, 9 міст. Це Львів був, це був Чернівці були, Тернопіль, Франківськ, Київ. Дуже багато міст. Ми не були ще тільки в Рівненській, в Житомирській і Вінницькій області. І ось Лівобережна Україна. Але
тут безпекове питання, це дуже велика відповідальність. В афішах ви використовуєте якісь символи міст, де анонсується ваш захід. Чи це ви для кожного міста так адаптуєте свою афішу? Розумієте, амбасадори дитинства – це не концерт або просто дитячий фестиваль. Це в першу чергу просвітницька діяльність, розумієте? Багато дітей, багато людей, які їхали в регіон навмання, аби куди. І ось в кожному місті, в кожному регіоні ми намагаємось якнайкраще представити саме якісь надбання або, як я люблю казати, фішки регіону, міста. І афіша – це одна з таких, один з таких моментів просвітницької діяльності. Тому це я вдячний і подякую і художникам, які працюють, і дизайнерам, які працюють над айдентикою, над брендингом проєкту, бо ми дуже потужна формація і креативних людей, і людей, заряджених на саму ідею, які полюбили те, що вони роблять, які побачили, от теж це для них психологічна підтримка. Бо енергетика дітей і дитинства – це світло, якого так нам не вистачає. Воно дуже потрібне і їм, і нам, і артистам. Тобто це платформа, яка в першу чергу робить навколо ідеї дитинства психологічну підтримку. Ми ж всі ж були дітьми. У нас в команді є різні направлення, і кожен з команди він відповідає про своє. Дуже тяжко було складати проєкт балансовано. Не просто так ми підкреслюємо слова «рівний рівному». Це дуже, дуже важливо. Так. Бо проблематика, яку ми першу зачепили, це міграція людей. Що дітки, які приїхали там з інших регіонів, вони такі ж українці, як ми. Родичі цих дітей, батьки, вони переїхали теж в новий регіон. Їм вимушено потрібно було складати своє життя. І ми максимально стараємось робити саме цей формат рівний рівному. На кожному івенті є якийсь момент, квінтесенція того, що ми робимо, емоційна саме. Ось, наприклад, 1 червня я бачив дівчинку, яка знімає, як співає Тіна Кароль в місті Сонця Кам'янця-Подільського. Намалюю тобі сонце. І плаче. Відчасти, розумієте? Ваші заходи, вони за якимось певним затвердженим форматом відбуваються? Це якась така стала форма, якийсь сценарій? Чи ви експериментуєте? Дивіться, в нас є формат затверджений, але ми відштовхуємося від двох дуже важливих чинників. Перше – це сама локація і регіональні якісь тонкощі, так? Якісь родзинки, так? Так, точно, саме. І безпекове питання. Воно в нас на першому місці, ми проробляємо його окремо. Це найважливіше питання. І я дуже дякую військовим адміністраціям, меріям, де ми в першу чергу проробляємо безпекове питання. Чи бачите ви якийсь напрямок розвитку от цієї ініціативи? Дивіться, ми дуже працюємо зараз над декількома проєктами. Це збірка свідомого українця. Ми зараз працюємо над книгою, таким кодексом малого українця. Ось там буде така
сводка правил. Якщо ти зустрів, наприклад, військового, обов'язково йому подякуй. Якщо ти там когось обідав або нечайно, вибачся. У нас є класний проєкт, де ми робимо акцент на тому, щоб малеча вчила свої права. Ми дуже дякуємо розробникам коміксів. Це все буде в такому, бачите, у нас яка стилістика? Це так, у нас так, так. Дівчинка-художниця. Угу. Тетяночка. І там є такий символ, схожий. На Кам'янець-Подільський. Не схожий, а це саме Кам'янець-Подільське сонце. І ще. Це неграньонний сапфір. І на ньому, а ось в мене, бачите? Більш крупно. Так, на ньому символ Бакоти. І ось на нашому логотипі є сузір'я, сузір'я Лелеки, яке можна побачити тільки на Бакоті. Для того, щоб потрапити на ваш івент, що треба? Це придбати квиток чи запрошення? Ні. Просто прийти? Ми для балансу, і це теж безпекова складова, ми для балансу кількості людей робимо силку реєстрації. Там нічого такого важкого чи складного. Так. Ми на нашій інстаграм-сторінці, на амбасадор дитинства інстаграм-сторінка, ми анонсуємо, коли можна буде зареєструватись, і люди спокійно можуть заходити реєструватись. У нас безкоштовний концерт, у нас дуже багато там роздається подарунків, смаколиків. Багато в нас партнерів, які привозять всякі подарунки для малечі. Амбасадор дитинства, він не повторюється. В кожному місті є своя локація, є фішка, формат. Ось Кам'янець-Подільський – це фортеця дитинства. В Києві в нас був потяг дитинства. Так. Тобто ви експериментуєте все ж? Звісно, ми робимо так, щоб це було цікаво. Так. І щоб запам'ятовувалось дітям на все життя. Василь Котляров, амбасадор дитинства. Дякую. Дякую.